Відбувся молодіжний чемпіонат України із контактного карате. Першість проходила у Києві минулими вихідними. Збірна Івано-Франківщини, яку представляють коломияни, достойно виступила на турнірі. Про результати команди із тренером збірної області Михайлом Лисюком спілкувався Богдан Малецький. Команда Івано-Франківщини налічувала більш як 10 спортсменів. Очолював збірну майстер спорту міжнародного класу Михайло Лисюк. На відкриття завітав замміністра сім'ї, молоді та спорту. Поєдинки проходили за версією ВАМКО. Цей вид передбачає повний контакт. Головний тренер обласної збірної вважає виступ своїх вихованців удалим. Змагання перше у нас відбулося дуже класно, тому що ми їхали молодіжна склада, дружна склада, якби то не було. Але я задоволений дітьми, цими діти маленькі, 9 років, 10 років, 11. Вони на цих змагань, 500 учасників, вони очі великі. Боже, ти мій. Ну, перше там були козацькі ігри, прийшли там герої України, зробили шоу ушуїсти, артисти київського там якогось драмтеатру. Ну, дуже класно. Щодо призерів, то у прикарпатських спортсменів їх двоє. Роман Слободян – срібний призер першості. Бронзова нагорода у дебютанта турніру – Остапа Фесюка. До п'ятірки пробився і Євген Харченко. У його ваговій категорії змагалося понад 45 спортсменів. Зараз коломийські атлети готуються до турніру з тхеквондо «Золотий дракон». Змагання відбудуться у Івано-Франківську на початку листопада. Сприяють успіхам спортсменів коломийські меценати та президент обласної федерації каратедо. Особливу подяку атлети висловлюють директору загальноосвітньої школи номер 8 Володимиру Рибчину.